Так, ну що, всім привіт! З вами Станіслав, і сьогодні у нас AI в блендері. От саме цей момент він генерує сцену. Я йому сказав: окей, зроби якийсь ландшафт з каменюками, з горами, високими туманами, щоб це виглядало ефічно. І він просто зараз робить сцену мені в реалтаймі. Ось тільки що він згенерував мені ось це. Як бачите, я з вами зараз перший раз бачу те ж саме, що і ви. Ось у мене Real-Time Cycles, він зробив фог, волюметрик. Тож, сцена крашнулась, але, щоб ви розуміли, поки сцена крашнулась, вона крашнулась, тому що я вев запис в OBS з високими налаштуваннями, щоб була гарна картинка на Ютубі. І, як бачите, Шиї мені написав, що крашнулась сцена через навантаження ГПУ. Зачекай, трохи переробляю. Я можу йому сказати припинити і сказати зроби якусь кімнату в стилі контрол з бетонними стінами і контрастним світлом. А поки він робить, ви підпишіться на мій канал, і якщо ви хочете знати, як це зробити, я в цьому відео вам розкажу, як це налаштувати, щоб ваш блендер виконував ваш промпт. Що нам для цього потрібно? Це все дуже насправді просто, і інші туторіали займають там по 15 хвилин, я не знаю, про що там розмовляти. Значить, вам потрібен клауд з... Посилання буде в описі під цим відео. Ви його просто реєструєтесь через Google. Вам треба встановити його на свій комп'ютер. Це має бути desktop application. Ви його качаєте, встановлюєте, натискаєте там все, що кажуть натискати. Нічого складного. Значить, після цього вам треба скачати MCP сервер. Це теж нічого складного. Ви просто відкриваєте цю сторінку, затискаєте drag and drop, тому що Blender підтримує drag and drop встановлення аддонів. Тим часом він згенерував сцену. Можемо подивитись на неї, вона буде простіша. Він згенерував такі матеріали, типу сам просто зробив якийсь бетончик, бачите, з якихось просто базових нодів, з бампом, з noise текстурою. Тут є світло, можемо подивитись в Cycles. Ну, звісно, це параша, але слухайте. Це було зроблено штучним інтелектом, який навіть не має очей. Він не знає, що він робить. Він просто робить те, що я йому кажу. Чим більш детальний промпт, ну, ви, в принципі, все це розумієте. Чим більш детальний промпт, тим краще він щось зробить. Тож можна йому казати, і він буде поетапно це виконувати. Що він сказав? Бачу, що ми маємо дублювання камери, і камера дивиться не туди, фіксує позицію орієнтовно. Тобто він в реалтаймі зараз взаємодіє з нашим блендером. Це доволі шизово, це як кооп-блендер. Але повертаємось до того, як це зробити на своєму компі. Ми його попросимо зупинитись. Тож ви берете аддон, драг-н-дропите його в блендер, отак затискаєте, перекидуєте, додається він в блендер. Зробити це треба 2 рази. Перший раз він запропонує створити бібліотеку, потім берете і перетягуєте його. Другий раз він вже встановить аддон. Після цього ви заходите в Preferences, вкладку аддони, пишете сюди MCP сервер, він має бути включений. Тут ви маєте натиснути кнопку Stop MCP сервер і потім знову запустити MCP сервер. Таким чином він налагодить зв'язок з клаудом. В самому клауді вам треба натиснути ось сюди Customize, далі вам треба натиснути Connectors. Після цього вам треба натиснути ось цей плюсик, натиснути Browse Connectors. Тут є перелік програм, з якими може працювати ваш Cloud, Google Disk, Figma, Spotify, що вам потрібно. Сюди ви пишете Blender, натискаєте. Якщо у вас нема блендеру, то тут буде кнопка Install. Якщо у вас є блендер, тут все одно буде кнопка Install, ви її натискаєте. Якщо він у вас встановлений, то він не буде встановлювати новий, він просто зрозуміє, що він встановлений. Ви просто натискаєте. Обов'язково у вас має бути блендер 5.1. На сайті вказано, що 4.1 і старше. Це неправильна інформація, вам потрібен 5.1, найновіший блендер, скачаєте. Силочка в описі. Тут буде написано All Required SMET, все, ви натискаєте Enabled, можете натиснути Configuration, і тут цілий перелік дозволів, що буде Cloud питати,
що зробити, що він не буде питати. Ви можете поставити always allow, тобто дозволити йому робити з вашою сценою все, що йому заманеться. Він не буде нічого питати вас. Тому що якщо ви поставите там якийсь батч, рендер, чи анімацію, чи будь-що, то він просто буде папніться вікно, типу він скаже продовжити, от це мені зробити, і вам треба буде клікати. Тобто дайте йому волю робити, що він хоче. Все, після цього ви натиснули. В деяких туторах в інтернеті я бачив, що треба зайти в код, щось там створити. Це не треба робити, тобто ви можете робити це в безкоштовній версії, не платити. В першу чергу ви запитайте Cloud, типа, чи бачить він Blender? От я його зараз запитаю. Blender. Бачиш? Запитайте, чи бачить він Blender? І він каже, зараз перевіряю. Він щас перевіряє, і він каже, да, я бачу Blender, він поєднаний. Побазаріть з ним, як зі стандартним AI. Якщо будуть якісь проблеми, просто запитайте в нього. І він скаже, ну, зроби це. Тобто, бачите, він обратно камеру виставив. Просто crazy. Це real crazy shit. Вот. Як плівки Міндіча, тільки корисне. Да це все. Більше вам нічого насправді не потрібно. Просто потім включаєте Blender, пишете промпт, додаєте референси. Що він може робити? Ви можете запитати в нього, що він може робити. Він може працювати з геонодами, він може скатерити об'єкти, він може робити якусь анімацію. Йому складно робити ріг. Він каже, давай сам зробиш ріг, а я вже зроблю анімацію. Він може з симуляціями працювати. Тобто, от всяка борінг робота, яка вимагає, типа, щоб ви тицяли якісь технічні штуки, він може це зробити. Те, що креативно, він це зробити не може, тому що у нього нема очей. Він може працювати з об'єктами, які ви вже додали. Він може працювати з вашими текстурами, але ви маєте йому казати, що текстура от так-та називається, зроби з нею те-та. Тобто у нього нема очей, він не бачить. Значить, щодо обчислювань, вони відбуваються, ну, те, що в блендері відбувається в блендері. Тобто це на вашому комп'ютері. Проходять обчислення. Ваша розмова з Клодом відбувається на серверах Клода. Тобто ви з ним розмовляєте, він це відправляє на сервера Клода. Сервера Клода присилають йому Python-код, і він інтегрейтить Python-код. Тобто оце все, це Python-код. Коротше, crazy. Будь ласка, підпишіться на мій канал. Ніхто вам такого не розкаже, тому що всі зажоплять, скажуть, та я сам буду генерувати сцени і зарабатувати $1 мільйон. Вот, більше, ніж Міндіч буду зарабатувати. А я безкоштовно для вас це роблю. У мене на Ютубі 0 монетизація. Підпишіться на мій Інстаграм, підпишіться на мій Ютуб. Може, якщо у мене буде 10 тисяч підписників, мені заплатять $1. Хоча б $1. Так що користуйтесь. Всім пока.